рішення про відсторонення керівника Державіаслужби мною підписано. Так само мною дано доручення про проведення невідкладно службового розслідування. В рамках цього службового розслідування я прошу запросити всі авіакомпанії, які брали участь в цьому конкурсі. В тому числі компанію Atlas Jet, яка повинна публічно сказати, чи вважає вона про те, що цей конкурс сфальшований чи ні. Залучити повністю всіх для того, щоб встановити істину. І я готовий до прийняття самих жорстких рішень так само, як було прийнято рішення про розслідування і звільнення керівника Державної фінансової інспекції. Так само, як сьогодні парламент прийняв рішення про зняття міністра, якого звинувачують в корупції. І тільки ти починаєш когось звільняти, тільки ти починаєш розслідувати їхню корупційну діяльність, вони зразу стають всі борцями з корупцією в Україні. Нема куди їх скласти. Вони, виявляється, боролись з корупцією. Ну, правда, тихо, і про це ніхто не знав. І тому з цього шляху я не зійду. І очікую реакції від Генеральної прокуратури України. По всім особам, які були звільнені урядом, по яким були проведені службові розслідування, але які чомусь до сьогоднішнього дня ще не сидять в тюрмі.